смурфики. Це не заборонений ліс, повний небезпеки, прикрих несподіванок на кожному кроці. Привіт, я Юлія Саніна, і я подарувала свій голос смурф-квітці у новій анімації «Смурфики. Загублене містечко». Ой, полюски тичинки, я смурф-квітка! Хлопці, смішне слово. Хлопці, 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 хлопці. Дивіться всі, я хлопці смурф. Є загублене містечко. Дивіться, он вони. Ага, ви хочете оце. У нас нема смурфетки, зате в нас є смурф-пелюстка, ромашка, травинка, айстер, магония, лищина, лилия. Это мой первый опыт, и было очень интересно вообще понять принцип, как это все работает, озвучка, синхронизация, как понять образ, прочувствовать, успеть сказать фразы. Было интересно. Смурфики. Загублене містечко.